Лютий 2022 року. До російського нападу залишаються лічені дні. Західні країни евакуювали своїх дипломатів, авіакомпанії скасовують рейси до України. Президент Володимир Зеленський виступає на Мюнхенській конференції з безпеки перед світовими політиками, для яких головне питання – чи відбудеться вторгнення. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати. А Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше. Українським солдатам на Донбасі вже давно дали наказ у жодному разі не відповідати на провокації ворога. Проте Росія, яка зосередила біля українських кордонів величезну армаду військ, запускає маховик конфронтації та цинічно звинувачує в ескалації Україну. Одна з головних ролей у поширенні брехні відведена міністру оборони Сергію Шойгу. В целом ситуация крайне напряженная. Мы видим, с 14 февраля наблюдаем более активную фазу или усилия по проведению в фактически самую верхнюю часть из всей ступени боевой готовности. Это говорит о том, что готовятся либо большие серьезные провокации, либо готовится силовой вариант решения вопроса по Донбасу, як мінімум. Розпропаганда заявляє, що українські снаряди долітають до Ростовської області, федеральні канали показують швидку евакуацію мешканців Донбасу. Все це робиться задля виправдання повномасштабного вторгнення в Україну. Щоб росіяни повірили у міф про те, що Захід не залишив вибору. На засіданні Ради безпеки Росії Шойгу розкручує головний фейк Кремля про ядерні амбіції України. Він порівнює ядерний потенціал України з Північною Кореєю, наявність у якої зброї масового знищення наводить жах на весь Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Вне событий в Луганской и Донецкой области хотел бы обратить внимание членов Совета Безопасности на заявление господина Зеленского о том, что они предполагают і хотіли б вернути себе статус ядерної країни. Але Шойгу забуває про те, що від самого початку існування незалежної української держави США та Європа виступали проти того, щоб Україна володіла ядерною зброєю, що і спричинило підписання Києвом Будапештського меморандуму. Так хто ж такий Шойгу, людина, яка своїм прикладом довела аргументоване підлабузництво керівництву – головна запорука успіху? Це допомагає підійматися кар'єрними сходами в Кремлі, Міністерстві оборони та інших відомствах Росії. Значит, мы рассмотрели детально этот вопрос и в ближайшие дни предложим корректировку бюджета 2019 года, который позволит нам в рамках и ГПВ, государственной программы вооружения, и государственного оборонного заказа на 2019 год выполнить эту работу в объемах тех средств, которые предусмотрены на этот год без какого-либо увеличения. Без увеличения бюджета Міноборони. Да. Насправді, за ті 10 років, протягом яких Шойгу керує Міністерством оборони Росії, бюджет його відомства виріс у 6 разів. Він дуже довго переконував Путіна, що російська армія може знищити будь-кого, просив все більше грошей і шоу на парадах ставали все яскравішими. При цьому цифри досягнень бралися зі стелі. Сьогодні російська армія має больше 70%, если говорить точнее, то почти 71% современного вооружения и техники. Это самый высокий процент среди всех армий мира. Шойгу як майстер будівництва нарядного бутафорського фасаду перетворив російську армію на Потьомкінське село. Нову техніку показували лише на парадах, хоча й там без ганьби не обходилося. Не маючи військової освіти, Шойгу пройшов багаторічний шлях від лейтенанта запасу до генерал-майора всього за один день. При цьому на парадах Сергій Кужугетович виглядає не менш ошатно, ніж найвищі північнокорейські генерали і диктатори. На мундирі Шойгу, який жодного дня не служив в армії, така кількість медалей, що складається враження, ніби він особисто звільнив від гніту фашистів усю Європу і був останнім стовпом, на якому тримався весь СРСР. Считаю распад Советского Союза огромной трагедией 20 века.
Після цих слів бажання відродити колишню імперію все частіше озвучують кремлівські чиновники. З міністром оборони Шойгу, як і з найпопулярнішим політиком у Росії після Путіна, теж стався камін-аут. Слово у слово путінську маячню, що внаслідок розпаду Радянського Союзу держава втратила те, що напрацьовувала протягом тисячі років, Шойгу повторювати не став. Однак у всіх навколишніх у погонах викликав напад ностальгії за СРСР. В то время. Я уверен абсолютно, вот особенно мое поколение, мы были абсолютно убеждены в том, что все это временно. И наша страна опять будет большой и сильной, и опять будет Советский Союз, и никто никуда не уйдет, и все будут жить в мире и согласии. Я очень хочу, чтобы все эти события действительно были историей и никогда больше не повторились. Влітку 2022 року міністр оборони хвалив Кадирова за успішне проведення так званої військової спецоперації. Тоді ж у відомстві Шойгу тривала активна підготовка до ще одного заходу. Міністерство оборони прийняло рішення провести перший міжнародний антифашистський конгрес. В ефірі телеканал «Звезда», воєнна прийомка, і головними героями до програми стануть машини, спеціально розроблені для ремонту воєнної техніки. Телеканал Міністерства оборони Росії «Звізда» досі розповідає про так звані успіхи російських інженерів оборонної галузі, випробування нової техніки, за допомогою якої армія окупантів має підтримувати статус другої у світі. Цей канал досі не закрили в YouTube. Під новою назвою «Звізда Лайф» він продовжує вести пропаганду і в 2023 році. Министерство обороны обнародовало новую порцию доказательств того, как американцы и их союзники по НАТО превратили незалежную в полигон для испытаний биологического оружия. Але при цьому телеканал «Звезда» нічого не розповідає про корупцію в лавах вищого армійського керівництва і казковий добробут самого Шойгу, чий стрімкий кар'єрний ріст розпочався за Єльцина і був навіть швидшим, ніж у Юрія Гагаріна. Журналісти щосили відволікають увагу глядачів ура патріотичними сюжетами і розповідями про колишню славу для підтримки бойового духу нинішньої російської вояччини. Для тих, хто служив на ньому, це щастя. Ну що, пойдемте, ще раз посмотрим нашу. Обнімем взглядом. Якось Шойгу заявив, що російські війська в Сирії звільнили 503 тисячі квадратних кілометрів території, що в три рази більше площі самої країни. І це в Міноборони Росії не визнали обмовкою, заявивши про особливості гірського рельєфу Сирії. Потім Шойгу підсунув Путіну запис так званого знищення американцями афганських бойовиків, видавши їх за відео нібито російського авіаудару у Сирії. Ці кадри кремлівський диктатор демонстрував режисеру Оліверу Стоуну, який знімав документальний фільм про Путіна. Это работа нашей авиации. А кто на земле? Они бегут с оружием. Коли справа дійшла до війни з Україною, Путін навіть не перевіряв липові звіти Шойгу. Проте вже в перші дні вторгнення стало зрозуміло, що через корупцію та масові розкрадання в лавах вищого командування окупанти воюють на українській землі в основному на техніці розробки 70-80-х років, а солдати погано забезпечені. Срок годності 15-й год. 15-й. Ти розумієш? Як же розпочинав свій шлях брехун та військовий злочинець, який керував так званою другою армією світу під час подій 2014 року? І чому 2022-го зважився на найбільший військовий злочин з часів Другої світової війни? Права рука Путіна, голова МНС, міністр оборони, нескінченно лояльний до вождя Шойгу, стояв біля витоків створення партії «Єдина Росія». Він, як і всі, хто оточує кремлівського диктатора, добре засвоїв два головні правила – завжди говорити те, що хоче почути начальник, і ніколи не претендувати на його місце. Сергій Кожгетович, відкрийте страшну воєнну тайну. Як вам удалось зробити армію, яку знову полюбив весь народ? Пропагандистам заборонено критикувати Шойгу навіть після провалу російської армії під Києвом. А масштаб самолюбування на його малій батьківщині у Туві лякає. Там він створив собі справжній культ особистості, схожий на ті, що процвітають у Північній Кореї та Туркменистані. У кабінеті будь-якого чиновника у кожного вчителя є портрет знаменитого земляка. Всі співробітники бюджетних та позабюджетних організацій зобов'язані вішати зображення Шойгу на стіну. Человек должен был подойти, посмотреть вот так и одновременно поклониться ему. Задумка была такая, много кто
поклонився, хотів, не хотів. У Національному музеї Туви є вівтар Шойгу. Він розташований у залі Російського географічного товариства, який за випадковим збігом обставин очолює сам Шойгу. Будь-який масовий захід у республіці починається зі згадування його імені. А день народження головного полководця Путіна – взагалі особливе свято. Це привід для справжнього змагання бюджетників у тому, хто більше сподобається міністрові оборони. Здесь родился человек, да, который рождается в масштабе личности, это планетарного масштаба человек. И первый великий тувинец был Тубагуй, он победил гуннов. Вторым великим был Субедей. Кстати, мы верим в реинкарнацию, что Сергей Шойгу – это перерождение Субедея. Субедей – это соратник Чингисхана. Это правая рука. То есть Сергей Шойгу – это продолжатель дела Чингисхана. При цьому Тува – найбідніший регіон Росії. Навіть у районі елітних новобудов у столиці Кизилі на дитячих майданчиках будівельне сміття. А ми іщемо кращий двор в Кизилі. А це от цей, тому що тут… Це цей двор кращий? Так, тому що тут багато-багато дітей. Без роботи близько половини населення краю. Процвітає повальний алкоголізм, через це в регіоні діє сухий закон. Після третьої години дня продаж спиртних напоїв заборонено. Ви просто ходите, продаєте свої речі по поселку? Это вот то, что было нужно. Нам чайник братан, не надо. Забери чайник. Чайник возьми. У Туві найвищий рівень вбивств у Росії. У республіці немає навіть залізниці, початок будівництва якої помпезно відкривав Путін. Глава правительства заявил символический костыль на месте будущей станции Кызыл-Пассажирская, от которой начинается железная дорога. Конечный пункт – поселок Курагино, где в год будут добывать свыше 2 миллионов тонн угля. И вот что за 9 лет соорудили. Вот здесь Владимир Владимирович торжественно забил стартовый золотой костыль. Его потом украли через несколько дней, этот костыль. Потом еще рельсы эти разобрали на металлолом, украли их заново, потом положили. Однак є в Тиві місця, за якими стежать і бережуть як зіницю ока. Незаймані ліси та гірські річки, якими сплавляється і рибачить разом із Шойгу сам Путін. На висоті 1922 метра б'є роднік. Фантастика. За останні роки Шойгу узяв на себе роль головного турагента російського президента і став організовувати своєму хану красиве дозвілля. Поджарю. Заради високопоставлених гостей за бюджетний рахунок до усамітнених юрт і дерев'яних зрубів у горах і заповідних районів, розташованих подалі від бідних селищ, протягнули електрику і зробили супутникове телебачення. До речі, сім'я міністра оборони за роки його служіння Путіну стала дуже заможньою. З переїздом Шойгу до Москви стрімко пішли вгору справи його дружини і дочок, фірми яких постійно виграють дорогі держконтракти. Дружина Шойгу відкрила 4 рекреаційні комплекси на Рублівці. Там же на одну з доньок записані величезні ділянки землі вартістю 9 мільйонів доларів кожна. Причому за документами вона їх купила у 18-річному віці. Мільйонеркою та власницею рублівської нерухомості стала навіть ймовірна коханка Шойгу. У минулому, звичайна стюардеса. У них є позашлюбний син, який, за даними The Insider, був зачатий на борту літака МНС. Я навіть називав красиву операцію. Потерь вооруженных силах России нет. Наскільки ж виправданий статус так званої другої армії світу, який Росія привластила собі за 10 років, протягом яких Шойгу керує Міністерством оборони. Вторгнення показало, це як мінімум зовсім не так, оскільки Україна виявилася здатною так довго їй протистояти. Ми маємо значні втрати у війську, і це величезна трагедія для нас. Тисячі підбитих танків і бронемашин, сотні збитих літаків і вертольотів, знищення флагмана Чорноморського флоту, ракетного крейсера «Москва» і півтора десятка інших російських кораблів і катерів. Втрата більше 100 000 солдатів. Згідно з соцопитуваннями, до війни росіяни своїй армії довіряли навіть більше, ніж церкві та інституту президентства. Тепер, після звірств у Бучі, Ірпені та Ізюмі, непорушні рейтинги похитнулися. Хлопці призовного віку та їхні матері, як у страшному сні, бояться оголошення загальної мобілізації.
У військового злочинця Шойгу, який прирік на вірну смерть тисячі росіян та українців, міжнародний трибунал попереду. Судити його хочуть і в Києві за вчинення особливо тяжких злочинів проти основ національної безпеки України, світу і міжнародного правопорядку. А поки що він отримує принизливі листи подяки за неймовірні масштаби розкрадань у російській армії, яка сприяє якнайшвидшій перемозі України.